47-річна Світлана Тленюк з Тернополя чекає двійню. Вона – вдова захисника України Богдана Тленюка. Жінка прийшла на прийом до клініки, де за її вагітністю спостерігають лікарі. Бачите, які нас красиві малюки? Це дівчинка така красуня, танцюристка, Світочка, вона в тебе буде. А оце дівчинка якраз справа, так? А там хлопчик дуже подібний на чоловіка, теж буде герой України. Ви чуєте серце свого сина? Серце б'ється. То неймовірне щастя, це неможливо передати це словами, знаючи, що в тобі б'ються сердечка твого коханого. Я з таким нетерпінням чекаю, коли я візьму їх на ручки і зможу їх поцілувати, обняти. І це мене тримає. Це мене тримає. Звістку про те, що скоро стане батьком, її чоловік так і не почув, розповідає жінка. Адже про те, що вагітна, вона дізналася на третій день після його похорону. Мені єдине, що шкода, що чоловік так і не дізнався про це. Він з першого дня хотів дітей, і у нас не вийшло. І коли він прийшов у відпустку, я йому запропонувала такий варіант, щоб піти сюди. Виявляється, що тут навіть для військових безкоштовна програма. Пара прожила разом 2,5 роки. Увесь цей час мріяли про спільну дитину. Для них обох це був другий шлюб, розповідає Світлана. Від першого у неї 2 синів. У липні минулого року старший Назар загинув на війні. Молодшому Олексієві зараз 15. Богдан дітей не мав. Брав участь в антитерористичній операції. Коли почалася повномасштабна війна з Росією, добровольцем пішов на фронт. Служив на Донеччині. Він патріот в мене був. Він зразу, як тільки розпочалося вторгнення, він відразу просто кинувся в військкомат сам і кілька днів штурмом намагався добитися і іменно не йти в якусь бригаду там ремонтників чи куди, а іменно йти туди на фронт, на лінію. І так попав до саперів і став сапером-гранатометником. От, і постійно був в тому напрямку, біля Бахмута, біля Авдіївки. Щоразу перед виходом на бойове завдання чоловік телефонував їй, розповідає Світлана. Каже, 4 липня почула його голос востаннє. Він міг так на 2-3 дні пропадати, і потім він серед ночі міг дзвонити, я чекала постійно від нього дзвінка. Ну, а цього разу він попередив мене, що він йде на бойове завдання, але я чекала, на жаль, мені вже повідомив брат. Прийшла чутка, що один з наш воїн загинув іменно з їхнього села. От, почали дзвонити, з'ясовувати, і вже вечором знали, що він загинув. Як загинув Богдан, дізналася від його бойових побратимів, розповідає жінка. Це відео вони зняли під час одного з боїв. Хлопці відбили, були дуже велику територію на Авдіївському напрямку. І коли поверталися назад, вони підбирали всіх поранених. Почався обстріл, попала прямо йому в спину. І того пораненого хлопця, якого він виводив звідти, відкинуло на 15 метрів, а Богдана зразу на смерть. Його обручку я постійно ношу з собою. На пам'ять, як його серце коло себе. На пам'ять про коханого Світлана вишила бісером картини. На одній Богдан під час виконання бойового завдання, на іншій вони обоє після одруження. У будинку в селі Стриївка на Збаращині, де народився Богдан, разом з їхніми батьками облаштувала куточок пам'яті. Поруч із портретом захисника – пакунки з дитячими іграшками. Чекаємо на народження моїх крихіток, такий скарб. Звичайно, дуже важко без нього, але я збережу цей скарб для нього. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.